5 сантиметрів розміром у Черкасах нашестя чорних тарганів. Гігантські комахи заполонили подвір'я, дитмайданчики лізуть у квартири. На чорну пошесть скаржаться жителі кількох багатоповерхівок. Чим ці таргани небезпечні і як їх позбутися, дізнавалися наші кореспонденти. Тут красавчики. На деревах, дитячих майданчиках, у траві і шпаринах будинку. Жителі кількох багатоповерхівок у Черкасах фільмують чорних тарганів. Нічні комахи, кажуть, буквально заполонили двори. Але найгірше, через вікна і тріщини лізуть до квартир. У нас в квартирах я повигрібала там по пів відра. А я говорю, таракани. А вона, говорить, показує, то там витаскують возле второго під'їзду. Отакої, я таких ще не бачила. Лякають людей розміри. Помічали комах до 5 сантиметрів завдовж. Але це неприємне сусідство може бути ще й небезпечним. Це дуже неприємно. І це антисанітарія, вона якби нікому не потрібна. Люди в квартирах травлять, різні средства пробують. Люди схвильовані не дарма, кажуть фахівці. Чорний тарган небезпечніший за рудого прусака. Він переносить десятки хвороб, адже найчастіше оселяється на смітниках, у підвалах і на горищах. Чорний тарган, він живе в одному середовищі разом із гризунами, зокрема із щурами. А щурі, як ми знаємо, є переносчиками великої кількості хвороб. І от чорні таргани, вони теж можуть переносити значну кількість хвороб. Підвали і під'їзди будинків фахівці обробили. Але й самим мешканцям радять ставити пастки і теж боротися із небезпечними комахами. Таракани – така зараза дуже живуча, да, що її, во-первых, вибить, ну, це 50 на 50. Це треба підходити к этому всему повністю комплексно і системно. Треба проходити повністю всі етажі по стояку. Тому, допустим, плюс підвал, плюс все остальное. На такий раптовий спалах нашестя могли вплинути кліматичні умови. Адже останні роки температура, як для нашої місцевості, підвищена. Пояснюють фахівці. Ще одна версія – міграція. Чорний тарган міг потрапити в Україну з Європи разом з продуктами харчування або кормами для тварин. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.